Для скрипалів і віолончелістів нашої області цей конкурс є доволі важливим. Десятирічна Наталя цьогоріч отримала гран-прі на конкурсі юних скрипалів імені Теленків. За досягнення дівчини школа отримала подарунок – скрипку із Швейцарії для своєї школи. Участь у конкурсі бере не вперше. В попередні роки теж займала призові місця. Я дуже люблю грати на скрипці, оскільки в мене сім'я музикантів. І в мене, я раніше, коли грала на скрипці, я дуже люблю слухати музику, як різну, сумну, веселу, але більшість люблю грати веселу музику. Розкажи, що для тебе цей подарунок? Чи є для тебе це досягненням якимось твоїм особистим? Що я маю якусь свою працю, що буду вже мати свій десь успіх в житті, що можу піти десь працювати як в музичній школі, так і грати. Традицію дарувати інструменти започаткувала Асоціація мистецтва без кордонів 2 роки тому. Таким чином заможні люди з-за кордону долучаються до розвитку творчості у дітей із країн з нестабільною економічною ситуацією. Минулоріч гран-прі на конкурсі отримали учні 1-ї та 2-ї тернопільських музичних шкіл. Цього ж року нагорода дісталася Тернопільській школі мистецтв. Тут учні розвивають кілька напрямків мистецтва. Ми ще тут танцюємо, граємо, малюємо, ліпимо. Там всі уроки, які є в інших школах. Якісь в тебе вже були досягнення твої творчі, особисті тут? Так. Їздили, ходили в філармонію виступати з хореографією, ансамблем. Мені дуже подобається грати на скрипці. Я ще з дитинства, коли з мамою гуляла, я завжди мами питала про цей інструмент. Мені мама розповідала, тому що мій дідусь грав на цій скрипці, і в мене в селі є ще велика скрипка. Найбільше я люблю грати різні концерти, гами. Скрипка – це для мене що я люблю грати на скрипці, я її ніколи не покину. У школі мистецтв імені Ігоря Герети навчається 350 дітей. Учні активні не лише в творчості, але й в навчанні. За минулий рік вихованці школи вибрали 76 нагород. До нас в Тернопіль, зокрема в музичне училище, завітали представники швейцарської такої мистецької організації благодійної «Мистецтво без кордонів». І, зокрема, ми, наша школа, були також на цій зустрічі. Ми отримали там в подарунок скрипку, яку нам подарували віце-президент цієї організації, за те, що одна з учениць нашої школи, Наталя Баклаженко, цього року на конкурсі братів Теленків отримала гран-прі.